гостям столиці, всім тут живе. Нам не потрібні ваші дешеві квартири в цьому Києві, де немає парків, де немає стадіонів. Нам не потрібний такий Київ. А за Київ, який нам потрібен, ми маємо з вами боротися. Одному нас задати. А насправді, і ці забудовники, і ця міліція, яка їх рішує, і ці чиновники, вони абсолютно нездарні і слабкі. Там, де люди дивили, там люди перемагали. Тому що насправді, коли людей багато виходить, коли люди єднаються, їм немає чого в цьому протиставити. Тому що у них немає совісті, у них немає ідей. Все, що вони роблять, це пілять топой і дерибанять землю. Дерибанять землю вони можуть тільки тоді, коли ми це їм дозволяємо. Охоронці теж, ці засранці, як вони тут реагують, що вони тут дуже нахабні. От я їм розкажу, що ці мочоло там за охрани, за забори, не знаю, там стоїте, касавчики. Так от, розкажу, яка ситуація була на Ахматові. На Ахматові теж отакі от особи, котими з собаками і лякали бабусь. Вони їм казали, ідіть геть і підходіть к забору. Бабусі лякались. А потім бабусі вийшли, замурували їм вход бетоном, ламали їм той бетонний паркан. І тепер яка ситуація? На Ахматові, так, да, стройка ще не зупинена. Но тепер ця охорона сидить за забором і боїться вийти, тому що бабушка такої каже, пішов ти нахрен, папа, це моя земля, це мій дворі. Кому ти тут можеш указувати? Кого ти лякаєш? Коли ж лякати, ти все вдовим взагалі. Потому что мы понимаем, что в нашей стране, в нашем городе Киеве, и так очень мало мест, где наши дети, наша молодежь может развиваться физически здорово. У нас есть проблема, действительно, почему у нас много алкоголиков, наркоманов? Потому что не развивается спорт, и людям нечем заниматься. У нас есть компьютер, есть пиво, все, больше ничего никому не надо. Наше государство, наш город не строит площадки новые, он их только отражает. Если вместо того, чтобы реконструировать новую площадку, ее отдают под снос как непригодно, действительно строят вот такие вот помещения, потому что хотят офисные центры. Скажите мне, пожалуйста, где же будут расти наши дети? Вы понимаете, что здесь сейчас будет все это застраиваться, когда будет новое поколение, им просто нечем будет заниматься. Все остановится, и действительно, для чего мы живем? Мы живем для наших детей. Мы поддерживаем это дело, и мы так будем протестоваться всеми, потому что это наш интерес. Мы здесь тренируемся, мы хотим развиваться. И мы будем бороться до конца. Спасибо. Это их работа.